Мої вітання усім глядачам телеканалу ITV. Мене звати Марія Савчук і це програма про здоров'я. Традиційно щочетверга о 19:40 ми зустрічаємося з вами біля ваших телеекранів для того, щоб поговорити про найцінніший дар природи, який необхідно берегти. Про здоров'я продовжуємо говорити у нашій програмі. Ендокринологія – одна з наймолодших галузей сучасної медицини. Вона займається вивченням, діагностикою та лікуванням порушень ендокринної системи та пов'язаних з цим захворювань. Тема сьогоднішнього ефіру – ендокринологія – найпоширеніші захворювання ендокринної системи, діагностика та методи лікування. Щоб поговорити про це детально, ми запросили до нашої студії лікарку-ендокринолога ендокринологічного центру Чорнобильської лікарні Ларису Косюк. Пані Добре. Ларисо, раді бачити вас у нашій студії. Доброго вечора. Доброго вечора, пані Марія. Давайте для початку нашим глядачам доступною мовою розкажемо, що ж це за галузь медицини, така як ендокринологія. Ну, ендокринологія займається гормонами. Гормонами в нашому організмі. Що ж таке гормони? Вони рухають нашим життям. Вони нам дають енергію, вони нам дають настрій, нам дають життя. Тому кожен ендокринолог займається гормонами. Так, як і ми з вами говорили до початку програми, що ендокринолог займається гармонією гормонів в організмі. Так. Пані Ларисо, все-таки, коли потрібно людям звертатися уже до лікаря-ендокринолога? Ну, насправді, якщо так подумати, то практично кожній людині можна звернутися, тому що найчастіша скарга, яка от виникає в людини, щоб прийти до ендокринолога, це хронічна втома. 60%, напевно, жінок можуть сказати, в мене ввечері є хронічна втома, чи в мене є сонливість, чи в мене є лабільний настрій, чи в мене є випадіння волосся. Тому, але це не означає, що кожен має приходити до ендокринолога. Але якщо у вас є ці скарги, і вони довгий час вас турбують, на протязі 3 місяців, потрібно звертатися до ендокринолога. Краще попередити, ніж лікувати те, що може бути довго-довго років. Тобто, все-таки медичний огляд в лікаря-ендокринолога ви теж рекомендуєте так. проходити регулярно? Рекомендую, особливо ті, що планують вагітність. Ті, що в дитинстві мали якісь проблеми, і вони ходили вже до ендокринолога, вони не повинні забувати, що я була в дитинстві, ходила до ендокринолога, напевно, і забулася. Як правило, вони мусять спостерігатися в ендокринолога. Ті люди, які знають, що в родині є проблеми ендокринологічної системи, вони теж мусять сходити до ендокринолога. Ті пацієнти, у яких вже є якісь хронічні хвороби, наприклад, у них є підвищений тиск, чи в них є ожиріння, чи в них є в родині цукровий діабет, чи вони лікуються в кардіолога, невропатолога, гінеколога. Вони теж мусять обстежитись в ендокринолога. Просто прийти і обстежитись. Це не означає, що ти будеш хворою. Ні, отримати думку фахівця, що робити далі. Що робити далі? Тобто перший признак того, що людина все-таки відчуває сонливість, втомлюваність, це вже має бути ознакою того, щоб пройти обстеження, щоб заспокоїтись, що все в нормі. Так. Що стає в першу чергу причиною порушення ендокринної системи? Я так розумію, що це або надлишок, або так. недостаток тих чи інших в організмі так. гормонів. Так, бо це ж гормони. Їх повинно бути завжди в нормі, вони мають бути в гармонії. А коли їх багато, свої одні скарги, коли їх мало, інші скарги. Але коли в пацієнта щось турбує, насправді вона має спочатку людина має звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар вислухає, проаналізує і направить до ендокринолога. Може навіть попередньо призначити деякі обстеження, скринінгові обстеження. Тоді людина звертається до ендокринолога. Ви маєте на увазі, яка хвороба? Кожна хвороба ендокринна по-різному проявляється. Це не можна сказати, що вся ендокринна система проявляється тільки однією скаргою, хронічною втомою. Ні.
кожна хвороба має різні скарги. Так, направду, ви перерахували дуже так обширно, так сказати, що від голови до ніг все має бути в нормі саме ендокринної системи. Які зараз уже є такі нові методи діагностики, щоб діагностувати те чи інше відхилення? Ну, насамперед, це огляд ендокринолога і лабораторна діагностика. Вона в роботі ендокринолога займає дуже провідне місце. Лабораторне обстеження – це, скажімо, 80%, щоб поставити діагноз. Тому це дуже легко тепер. На базі саме Чорнобильської лікарні можна пройти всі ці лабораторні дослідження? Так, у нас є лабораторна діагностика гормонів. І ми принаймні, пацієнти, які приїжджають із району, наших районів, вони можуть в нас пройти обстеження, гормональне обстеження. У нас є на нашій базі є лабораторія. Ми з вами вже так дещо загально про це все поговорили, а тепер давайте розповімо нашим глядачам все-таки, які є найпоширеніші захворювання саме ендокринної системи. 70% свого часу ендокринолог – це діабетолог. Він лікує цукровий діабет. Це найпоширеніша хвороба, з якою ми стикаємося. Далі йдуть інші. Це захворювання щитовидної залози, захворювання наднирників, захворювання яйників і гіпофізу. Але свій час, більше час проводить лікар з цукровим діабетом. Що стає причиною саме цукрового діабету? Ну, перший, ми ж знаємо, є ж різні типи цукрового діабету, так? Є перший тип цукрового діабету, другий тип цукрового діабету. Зазвичай перший тип – це молодий діабет в молодих людей, 20, 22, 25, це в загальному, я так говорю, бо я дорослий ендокринолог. Угу. Основна причина – це спадкова схильність. І стресова ситуація, або якесь важке захворювання, наприклад, важке інфекційне захворювання, наприклад, вірусне. І це спонукає до прогресування цукрового діабету. Другий тип цукрового діабету – це теж є спадкова схильність до цукрового діабету другого типу, але і інші проблеми. Це і надлишкова вага, і малорухомий спосіб життя, і шкідливі звички, і багато іншого. Якщо говорити саме про цукровий діабет, чим він небезпечний, до чого може призвести невчасне лікування і діагностування хвороби? Ну, якщо людина нехтує цукровим діабетом, а він не любить цього, це лагідна хвороба, вона не болить. Цукровий діабет насправді не болить, цукор не болить підвищений. Але людина звертається до інших фахівців. Вона приходить до окуліста, бо погано почала бачити. Вона приходить до хірурга, бо в неї рана на нозі. Вона поступила в кардіологічне відділення, бо в неї інфаркт. В неврологію, бо в неї інсульт. Оце самі такі найчастіші хвороби, які разом ідуть з цукровим діабетом. Вона не подумала, що в неї є цукровий діабет. Так, вона знає, в мене там є цукор, десь там. Насправді, коли людина отримує такий діагноз, як цукровий діабет, вперше це що страх і шок. Як навчитися людині жити із цим захворюванням? Поступити до нас у відділення. Насамперед, прийти до нас. Не боятися. Прийти до нас і з нами спілкуватися. Для цього у нас є не тільки лікар-ендокринолог, а є і психолог. Є лікар школи самоконтролю. Пацієнт приходить, і ми його адаптуємо до життя. А тоді починаємо говорити про інсулін. Ми робимо свою роботу паралельно із психологом. І ви знаєте, в нас це виходить. Тому що у нас багато пацієнтів з першовинним цукровим діабетом, молодих, рахуйте, дітей 20 років, 18+. І ми їх стабілізуємо, насправді вони вчаться і живуть. Але ми разом це робимо в команді, спільно один з одним. Ми знаємо, що деякий період не спочатку потрібно інсулінозалежні хворі стають, а спочатку рівень цукру в крові лікують за допомогою таблеток. Так. Коли настає той період, коли пацієнт має зрозуміти, що все, він без інсуліну нікуди? Для цього є сімейний лікар. Ми говоримо про цукровий діабет другого типу. Ми не говоримо про перший тип цукрового діабету, тобто тих людей, які захворіли після 18 років. Так? Там лікування тільки інсуліну, і мови іншої немає. Тому з ними психологічно дуже важко працювати.
психологічно, їх треба підтримати, взяти за руку і сказати, що все буде добре. А цукровий діабет другого типу, він не зразу потрібно починати лікування, це винятки є. А для цього є сімейний лікар, тому що другий тип цукрового діабету починає вести сімейний лікар. Він його спостерігає, оцінює, веде, робить аналізи, і тоді він, тільки тоді він аналізує, коли йому перейти до ендокринолога. Лікар має оцінити, не пацієнт. Для пацієнта головно ходити регулярно до лікаря сімейного. Бо насправді, коли запитуєш пацієнта, от вони приходять з другим типом цукрового діабету на таблетках, і їх запитуєш, як часто ви ходите до свого сімейного лікаря? Вони не дуже часто ходять. Ми ж як, вони самі мають про себе дбати. Розумієте, ми дбаємо, але має бути і їхня ініціатива. Тому ми маємо разом працювати. І пацієнт має своє здоров'я прикладати зусилля до збереження свого здоров'я. Ми самі відповідаємо за себе в першу чергу, і треба свідомо відноситися до свого здоров'я. Наскільки важливо регулярно прийняття інсуліну? Знаєте, є такі пацієнти, які там зранку вкололи, вечором не вкололи, потім знов десь забув, на 2 години відложив цей процес. Наскільки отут важлива регулярність? Вона надзвичайно важлива. Хоча насправді науковці проводили дослідження і казали, що 20% пацієнтів насправді забувають колоти інсулін. І воно приводить до діабетичної коми. Тому пацієнт, який хоч раз переніс таке страшне діабетичну кому, повірте, він ніколи більш цього не зробить. Вони будуть регулярно колоти і ще передадуть іншим пацієнтам, що це потрібно робити. Тобто це дуже важливий момент, тому що інсулін в нашому організмі постійно виробляється. Він постійно, щохвилини виробляється інсулін. Крім того, що введення в організм інсуліну, наскільки важливе правильне харчування і особливе харчування для людей, хворих цукровим діабетом? Воно стоїть насправді на першому місці. Ми їм пояснюємо, що інсулін – це не є щось таке дуже особливе. Спочатку йде дієта. Всі мають дотримуватися дієти, в кожного своя, хто що любить, але це саме головне. А тоді йде інсулін і все остальне. Ми сьогодні, відвідуючи ваш медичний заклад, також відвідували кабінет діабетичної стопи. В чому особливість діабетичної стопи? Він давно в нас працює, ми дуже задоволені кабінетом діабетичної стопи. Ви знаєте, наші люди в такому віці, там 60+, ще 50, вони не дуже звикли ходити десь по кабінетам, щоб їх оглядали і ваші нігті, ноги, стопи. А він у нас є, і це для них, коли ми направляємо, оглядає спеціаліст. І оці всякі різні такі, знаєте, там натоптиш, там мозоль, там якась невеличка рана. Це всі ми займаємося. Але чому саме на натоптиші звертається така особлива увага хворим на цукровий діабет? Тому що там може виникнути рана, а з рани може бути більша рана. А рана може перетворитися в величезну проблему, яку ми вже ендокринологи не вирішуємо, а вирішують хірурги. Тому краще попередити, оглянути ноги, проаналізувати, сказати, що носити, яке взуття носити, чи правильно ви ходите, стаєте, чи правильно ви доглядаєте. Це все наша робота і кабінету діабетичної стопи. І ще одне з найпоширеніших відхилень – це відхилення щитовидної залози. Так. Як відбувається огляд пацієнтів? Що отакого є особливого при щитовидній залозі? Патологія щитовидної залози найбільш поширена у жінок. Частіше приходять до нас жінки. І українські жінки, саме Рівненщини, вони дуже активні. Вони молодці, тому що якщо в них щось там заважає ковтати чи їх душить, вони зразу приходять до ендокринолога. І дуже просто. Для цього є ендокринолог, для цього є УЗД щитовидної залози, для цього є лабораторна діагностика. Ми оглядаємо, аналізуємо. І рекомендуємо. Що стає причиною відхилення щитовидної залози? Я раніше знаю, що в школі от ми говорили про ЗОП, нам давали відповідні таблеточки для того, щоб ми підтримували рівень йоду в крові, так? Так. Що стає причиною відхилення? Нічого не змінилося.
так як потрібно було нам приймати йод, нам давали просто велику дозу. Ми все це пам'ятаємо, солоденькі таблеточки. Тому що ми, Західна Україна, є в йоддефіциті. І насправді держава йодує сіль. І вона є в нас. Будь ласка, купуйте. Але переважна більшість в супермаркеті минають то там, де лежить йодована сіль, купляють кам'яну сіль. Але держава продумала, як нам так забезпечити йодом щоденно для того, щоб вироблялися гормони щитовидної залози. Вона йодує сіль. Тобто людина може купити, ну, з різним достатком людина може купити сіль, так? А йод необхідний для того, щоб був постійний синтез гормонів щитовидної залози в достатній кількості. Насправді, чомусь ми у світі навіть ніколи не чули там калій дефіцит, кальцій дефіцит, а йододефіцит – це таке знайоме поняття для кожного. Пані Ларисо, я знаю, що у вашій лікарні раніше працювало відділення інтенсивної терапії з цукровим діабетом. Потім якось було так, що не працювало. Як на сьогодні? На сьогодні працює, інтенсивно працює, відділення інтенсивної терапії працює. І відділення... В чому його особливість? Особливість така, що всі пацієнти декомпенсованим цукровим діабетом поступають у відділення інтенсивної терапії. Вони... Декомпенсованим цукровим діабетом? Так. Давайте так простою мовою для глядачів. Це коли дуже високий цукор крові, більше 20 і більше. Він може бути 20, і 30, і 35, і коли є ваш важке дихання, і коли є сонливість, і людина не може встати. І це називається, що все. Я втратила контроль над діабетом. Людина викликає швидку, говорить, що в мене цукровий діабет, бригада швидкої допомоги оцінює стан і привозить до нас відділення інтенсивної терапії, де працюють реаніматологи, які вже навчилися працювати з хворими на цукровий діабет. Вони стабілізують стан і переводять до нас відділення. І далі ми працюємо і навчаємо пацієнта далі жити з цукровим діабетом. Ми з вами говорили уже детально про цукровий діабет, про відхилення щитовидної залози. Які іще відхилення ендокринної системи лікує лікар-ендокринолог? Ми разом спільно із гінекологами лікуємо різне безпліддя. Тому що дуже часто жінки, і тепер жінки хочуть народжувати, і в них бувають проблеми. Тому ми дуже часто спілкуємося з гінекологами і ведемо безпліддя, порушення менструального циклу. Це така часта проблема на теперішній час у наших жінок. І ми ще лікуємо ожиріння. І ви знаєте, після коронавірусної паузи ми прибавили вагу. І хтось може справитись з тою вагою, а хтось не може справитись з вагою. І тому пацієнт приходить до ендокринолога. Ми оцінюємо його, обстежуємо, знову обстежуємо лабораторно і говоримо, ось, мусите націлити те, даємо рекомендації. Чим можна вилікувати ожиріння? Активним способом життя. Не думайте, що якась є золота таблетка чи якийсь укольчик і буде все добре. Насправді ні. Здоровий спосіб життя, фізична активність і для всіх ендокринних систем, чи то щитовидна залоза, чи то яйники, чи цукровий діабет, фізична активність, здоровий спосіб життя, здорове харчування і фізична активність. Це на кожній конференції про це говорять, фізична активність. А далі піде і медикаментозне лікування, якщо воно потрібно. Можна так підсумовуючи сказати, що ви назвали загальні рекомендації для того, що робити людям, аби ендокринна система була завжди здоровою. Пані Ларисо, можливо, є якісь побажання для нашого глядача, що потрібно іще робити для профілактики і такого правильного способу життя, щоб завжди бути здоровим? Для гармонії гормонів потрібно бути фізично активним, дотримуватися правильного харчування, достатньо спати. Адже гормони виробляються вночі, тому сон має бути повноцінний. Ну і ходити хоча б раз в рік до ендокринолога. Принаймні, або звертатися до сімейного лікаря.
Такі будуть рекомендації сьогодні від Лариси Косюк. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів та залишайтесь здоровими. Це була програма «Про здоров'я». За додатковою інформацією, звертайтесь у комунальне підприємство «Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення», що знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця В'ячеслава Чорновола, 79, номер телефону 0362 23 01 57.